Відомі результати опитування президента Володимира Зеленського у день виборів. Оброблено майже 100% анкет. Запитання щодо довічного ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах підтримали 83% українців. Створення вільної економічної зони у Луганській та Донецьких областях, тут думки поділилися майже навпіл. Третє – про скорочення кількості депутатів, майже 90% опитаних відповіли «так». За легалізацію канабісу у медичних цілях – близько 65%. І щодо прав України на використання безпекових гарантій, визначених Будапештським меморандумом – 75% підтримки.